триває етер на Суспільному Поділля. Усіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо. Хмельницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом недоотримав від Національної служби здоров'я понад 3,5 мільйони гривень. Як вижити ВІЛ-інфікованим за таких умов, будемо з'ясовувати із директором центру Олександром Касяндруком. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні подоляни. Пане Олександре, а почнемо зі статистики. Скільки в області на обліку стоїть ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД? На 1 червня було 2253 особи. Серед них хворих на СНІД – це близько 900 осіб, ця цифра міняється. Але людей, які отримують пожиттєве лікування – 1670 осіб. Чому? Різниця є між кількістю хворих на СНІД і тих, що отримують лікування. Не всі в четвертій клінічній стадії отримують лікування. Зараз політика світова і в сфері медицини, і в Україні – це як можна раніше призначити лікування, тому що це більш ефективно. Людину точно ефективніше захистить від подальшого враження вірусом. Для цього просто потрібно мати препарати і призначати лікування з моменту виявлення пацієнта. І маємо телефонний дзвінок, вже маємо. Добрий вечір. Слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Хочу задати запитання. Дивіться, раніше було по статистиці, от найбільша кількість ВІЛ-інфікованих знаходилися там в Кам'янець-Подільську. Ну, мабуть, із-за того, що там велика кількість студентів знаходиться. А ну, на теперішній час... де найбільше от знаходиться інфікованих людей? Мається на увазі по області. Да. Шановна глядачка, знаєте, що я вам скажу, у вас не зовсім достовірна інформація. Кам'янець-Подільський район і місто Кам'янець-Подільський не входило в десятку довгий час територій, які найбільш інфіковані. По кількості пацієнтів у нас домінує місто Хмельницький, це практично 50% з тих, що знаходиться на обліку, а потім це були північні території, це місто Нітішин, Славута, Полонне, Шепетівка, Старокостянтинів, Дунаївці, аж потім Кам'янець-Подільський. За останній рік от є зростання кількості інфікованих і в місті Кам'янець-Подільському, і в Кам'янець-Подільському районі. І це не критичне число, але це вже, в принципі, визиває певну тривогу в нас, тому що в місті Кам'янець-Подільському тільки в минулому році ми зуміли організувати роботу кабінету довіри, який призначає лікування. Тобто кам'янчанам не потрібно виїжджати в місто Хмельницький для того, щоб отримати ліки, обстежитись, здати аналізи і так далі. Це досягнення місцевої влади, я вважаю, це правильний крок. І ми такі кабінети підтримуємо, і в нас буде приблизно 5-6 залишиться. І жителі тих територій зможуть максимально близько отримати таку допомогу. От, ми починали зі статистики, і ви говорили про те, що понад 2000, так, стоять на обліку. Це офіційна цифра, а можна припустити, що є люди інфіковані, які на обліку не стоять? То скільки таких може бути? Ви знаєте, по оцінці, яку проводять соціологічні інститути України за підтримки міжнародних організацій, кількість осіб, які можуть бути інфіковані в нашій області, це зараз десь приблизно 0,7-0,8% від загального населення. Чому ця цифра стала меншою? Раніше говорили про 1,5%. Тому що соціальні фактори грають роль. Якщо ми будемо жити погано, не мати роботи, а СНІД – це соціальна хвороба. Статевий шлях передачі в нас домінуючий. Що ми можемо думати, як будуть люди виживати, в які крайності впадати, ну, тема іншої програми, так, я думаю, так. Да. Але знайте, що завжди в такій ситуації кількість хвороб, які передаються статевим шляхом, соціальних хвороб, зростає. І на фоні цього напруження ми можемо мати зростання. Щороку ми маємо близько 500 позитивних результатів і 250-270 осіб ми ставимо на облік.
Тобто останні 5 років ми маємо стабільну ситуацію з кількістю взятих на облік. Я думаю, що в нас не зменшується кількість інфікованих, а якщо не буде роботи за кордоном і буде зворотня міграція, я думаю, що ця кількість виросте значно. Тому що як там живуть люди, в яких умовах, без родини, ну, судити важко, але я вважаю, що це може зіграти певну роль в інфікуванні наших жителів. І буквально ще уточнення перед тим, як прийдемо до основної теми розмови. Чи під час карантину тестують на ВІЛ? Під час карантину було значне зменшення тестувань на ВІЛ. І ви знаєте, що це привело до чого? До того, що ми отримали більшу кількість людей в важких формах, в четвертій клінічній стадії. І ці пацієнти попали і в обласну лікарню, і в інші заклади. Зменшилась кількість. Ну, знаєте, що за останні днів 20 все це відновилось, навіть трошечки збільшилось. Ми маємо ідеальну ситуацію з тестуванням, я не знаю, чи в всій Україні, ну, це безкоштовно, це доступно, це я готовий розповісти, як це все сталося, але це збережено в нашій області. Ну, це відрадно, така інформація. Наша колега Леся Боровець познайомилась із вашим колегою і пацієнтом, пацієнткою в очолюваному вами центрі. Про що дізнались, ми подивимось і продовжимо із вами розмову. Я не знаю. Оксана – пацієнтка Центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Жінці 55 років. Про хворобу дізналася 6 років тому під час обстеження та лікування в міській лікарні. Зараз жінка проходить курс лікування у стаціонарі, де перебуває вже 3 тижні. Мене привезла скоро. Мене привезла швидка, мені погано стало. Лікують безкоштовно, ані копійки не беруть. Все за рахунок лікарні. Крапельниці, уколи, таблетки – все є. Коли вперше дізналась про хворобу кілька років тому, сприйняла дуже важко. Жінка потрапила до стаціонару без документів. Немає ані постійного місця проживання, ані родичів. Каже завідувач відділенням стаціонару обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Вадим Підкалюк. Додає, відділення розраховане на 30 ліжок, 5 з яких хосписних. Наразі відділені лише 12 пацієнтів через карантинні обмеження, пояснює лікар. Всі первинні пацієнти, які були виявлені ВІЛ, маючи якісь інфекційні супутні захворювання, мають бути обов'язково госпіталізовані до нашого відділення, де в нас проводиться подальше дообстеження. При виявленні опортуністичних інфекцій відбувається лікування. От. І вже потім призначається ретровірусна терапія, яка під нашим наглядом пацієнт приймає. І в задовільному стані відписуємо його вже додому під нагляд інфекціоніста поліклініки. Цьогоріч Національна служба здоров'я України скоротила фінансування центру на 3,5 мільйона гривень, відмінивши деякі пакети медичної допомоги, зокрема безкоштовне лікування супутніх хвороб. 2 мільйони гривень компенсувала обласна рада. Напружена ситуація із препаратами для антиретровірусної терапії, яку всі ВІЛ-інфіковані пацієнти отримують пожиттєво і безкоштовно, каже Олександр Касяндрук. Пояснює, у зв'язку із недостатнім фінансуванням потрібно змінювати схеми лікування і підбирати інші, дешевші ліки. Пане Олександре, от що значить оця заміна в лікуванні на дешевші ліки? Що це означає для пацієнта? На чому може позначитись? Ну, мова йде за антиретровірусну терапію, в першу чергу. А ви поясніть, що це? Це лікування, яке дає можливість пацієнту знижити кількість вірусу в крові. І імунній системі, скажімо так, реабілітуватись, відновитись. Були прийняті декілька варіантів лікування протягом останніх там 20 років. Ми все це впроваджували, тому що писали протоколи, держава закуповувала ліки і передавала територію. Вибір препаратів був достатнім відповідно до світових стандартів. За останні 4 роки щорічно цей вибір зменшувався. По-перше, ми не маємо вже брендів препаратів оригінальних компаній. Зараз це індійські препарати. По-друге, чому-то прийшли до висновку, що пацієнту потрібно довести все до мінімуму. Така світова практика для бідних країн – звести все в одну таблетку
один раз в день приймати, і бажано, щоб він мінімально звертався за медичною допомогою, щоб на нього не тратити кошти на обстеження, на провірку, на діагностику якості лікування, наскільки це ефективно, на боротьбу з побічною дією ліків. І це приводить... Тобто це позначається і на якості життя, і на тривалості вілончикової? На тривалості сказати важко, на якості однозначно. Тому що всі ліки мають побічну дію. Це треба признати. Немає навіть... Чим вони дешевші, тим більше побічних дій? Я думаю, що це так, тому що дія є препарату. Сказати, що він неефективний, це невірно. Але він не настільки очищений і не настільки захищений від різних факторів, які б зуміли, в общем-то, діяти так, як діють бренди. Тому що не завжди потрібно, щоб лікарський засіб розчинявся в шлунку. А він має бути покритий спеціальною оболонкою і так далі. Це теж довга розмова. Тому бренди – це завжди якісніше. Якщо це оригінальні препарати, тому що це досліджені. А це патентований варіант молекули. Виробляють лікарський засіб. От я колись прочитав таку інформацію, я одну хвилинку заберу і скажу глядачам. Є лікарські засоби, де упаковка коштує 70% вартості. То уявіть собі, що це покриття таблетки, яке захищає від руйнувань, від того, щоб шлунок його не зруйнував, теж має вартість. А коли таблетка максимально проста, вона має діючу речовину, ну вона має більш агресивну дію. От така от ситуація. А скажіть... І ми переходимо на таку річ. Є ще одний варіант. В залежності від того, ким людина працює, які має супутні хвороби, призначаються відповідні ліки. І коли ми не маємо цього вибору, а даємо одинакову схему всім, ми можемо сказати наступну річ. Людина не може лікувати гепатит, супутні хвороби деякі, тому що вони несумісні ліки. Для багатьох в силу їх професії не можна приймати ліки, бо вони визивають сонливість, вони визивають тривогу, відчуття тривоги і так далі. Людина не може бути водієм при прийомі багатьох лікарських препаратів. Тому дуже важливо мати варіант вибору, а нас його лишають. На жаль, це все відбудеться. Чому так вийшло, що Національна служба здоров'я не додала 3,5 мільйони? Було декілька причин. Перша з них така. Були виставлені умови, які ми не зуміли виконати. Це забезпечення обладнанням дороговартісним, яке нам абсолютно не потрібно. Починаючи з апарату ШВЛ, наприклад. Коштує мінімум 800 тисяч, для нього потрібен персонал відповідний, підготовка, обслуговування. Ми реанімаційних хворих переводили в інші лікарні. Це обласна лікарня, міська, в залежності від потреби. Туберкульозний диспансер. Тепер от маємо мати цей апарат. Ми лишились певних там коштів. Ну, головна причина не в цьому. В вартості послуги. Ця вартість послуги дуже низька. Вона крайні низька, абсолютно не враховані в пакетах послуг лабораторні витрати. От чому ми маємо різницю, не вистачало приблизно 3,5 мільйони, на самом ділі 1 300 000 залишилось. Обласна рада компенсувала. Тобто, але ж так не повинно було бути, не так задумувалась реформа. Да, так, Ну ціль була яка керівників от на всіх комісіях? Продовжити безкоштовне обстеження населення на ВІЛ, тому що все, це якщо ми будемо брати гроші, не будуть проходити, біда. Буде розповсюдження хвороби, виявлення, лікування. Підтримка лабораторії була в цілому. Це не тільки тести, це й заробітна плата. І безумовна підтримка стаціонарного відділення, от яке показали, тому що це і харчування цим пацієнтам, це і білизна, прання, от... Бачите умови. Неприємно, що пацієнтка так сказала, я не знав, хто це. 2 мільйони компенсували, так, з обласного бюджету, але 1,5 все ж таки залишився дефіцит. Кому і на що не вистачить? Ну, по-перше, немає на оздоровлення медичному персоналу. По-друге, не в повному обсязі будуть ліки в стаціонарі. Не в повному, на жаль. Ще поки що є, але як буде далі, незрозуміло. І не доводь Господь нам поміняти вартість. От зміна долара, це все піде вверх, і безумовно. От. Це консультаційні послуги, це обстеження деякі, які проводились пацієнтам важким, асоціальним, бездомним, без коштів. Ми зуміли це робити зараз, це все
Це вже тільки за власний кошт, або і неможливо. І ви знаєте, що на нас ще лягли додаткові витрати. Зараз ми маємо обстежувати щомісячно персонал на коронавірус. А собівартість такого аналізу приблизно 115 гривень. Хочемо ми чи ні, нам потрібно понести ці витрати. І я думаю, що от це все скажеться на фінансуванні. Хоч є розмови про те, що з липня, можливо, часткова компенсація буде, а десь там з вересня от буде якийсь підйом заробітної плати, і ми зуміємо віддати. От згадали ви про коронавірус. Цікаво, от під час карантину, чи були випадки серед ВІЛ інфікованих, випадки підтвердженого коронавірусу? Ні. Ні. Хоч підозри були, і інфекційна лікарня приймала пацієнтів, переводила. Ну, не все, як зі всіма іншими. Вони не підтверджувались. Це ні про що не говорить, бо тому що казали, що якщо він інфікований, приймають антиретровірусну терапію, то вони не можуть хворіти коронавірусом. Це неправда. Це абсолютно неправда. Так сталося. Ми таких не знаємо. А за час карантину скільки було летальних випадків людей, хворих на СНІД? От які померли від СНІДу в області? Ну, з тих, що ми знаємо зараз, ну, це вже десь, мабуть, буде вже 17 осіб. Да. Я думаю, що вже більше, ми ще там не все знаємо, тому що ця інформація йде і через судмедекспертизу, через підрозділ, де потім тільки статистичного управління ми отримуємо інформацію. Ну, приблизно стільки, як і від коронавірусу, це так до слова, бо 15 станом на сьогодні, ну, за час. СНІД смертельна хвороба залишається. Від коронавірусу 1,5%. Берегтись треба, ну, це теж небезпечна хвороба. Це інше, це просто так до слова. Ну, небезпечно. Голова правління Хмельницького обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, Сніжана Стрілець, занепокоєна, що в районах закриваються кабінети довіри і не тільки цим. Про це вона розповіла телефоном. Послухаємо. Я знаю, що вже 5 кабінетів довіри в районних центрах закрилися, і люди, які мали змогу отримувати діагностику та отримувати ліки, непосередньо в районних центрах, які в селах живуть, вони зараз не мають цієї змоги. І буквально сьогодні до мене телефонували по гарячій лінії щодо клієнтки, яка обслуговувалася в Ізяславському районі. Зараз кабінет довіри закрили, і вона змушена, у неї 5 років дитина, і вона зараз змушена їхати в Хмельницький, щоб здати аналізи, щоб отримати лікування. Дуже дороговартісно виходить нашим клієнтам. Їй легше було все-таки прив'язаною бути до Ізяслава і отримувати допомогу там. І це дуже багато наших клієнтів, які живуть в районних центрах, в селах районних центрів, от, доїжджати до Хмельницького і отримувати цю допомогу. Ну, от так от, на жаль. Також відчутно було сокращення на стаціонарі СНІД-центру. Люди, які мають там супутні захворювання, вони не можуть лягти, тому що ложать тільки з важким перебігом хвороби. А люди, які також потребують допомоги, але не такі вже тяжкі, вони вже не можуть лягти, розумієте? А звернутися, наприклад, в обласну лікарню чи в міську, їм відмовляють, тому що вони ВІЛ-позитивні. Стосовно от медичної реформи, хотілося б все-таки, щоб була коректна оцінка послуги, не те, що от отримують зараз. Це українська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, вона зараз називається 100% лайф, тобто боротьба за 100% якість життя для ВІЛ-позитивних людей і не тільки для ВІЛ-позитивних людей. Дуже багато ведеться роботи щодо того, щоб все-таки уряд нас почув пацієнтів і якось відкликнувся, тому що за те, що зараз проїсходить, і навіть от з цією коронавірусом і зараз оцими закупівлями ліків, відповідальністю уряду, відповідальністю МОЗу, щоб все-таки гроші йшли за пацієнтом, щоб і лікарі мали достойну заробітну плату і могли надавати якісні послуги, і пацієнти могли звертатися і отримувати якісні послуги. Стосовно скорочення ліжкомісць, це через брак коштів, чи це от теперішній, чи це відбувалося ще на тому етапі, це оптимізація підготовки до другого етапу реформи медичної? Ні. Перше, от, це суттєва причина різних варіантів скорочень і закриття кабінетів довіри. 166 гривень в місяць
коштує пацієнт для лікувального закладу. З цих коштів потрібно виплатити заробітну плату, потрібно провести лабораторні дослідження, потрібно скерувати на рентген, КТ, МРТ, фіброскопію. Ну, зрозуміло, що це не ті гроші, за які щось можна робити. Якщо таких пацієнтів 5, 10, 15, 20 чи 30, район не може утримувати кабінет довіри. Яка вартість має бути послуги, хто має це робити з цими людьми, я не знаю. Ви знаєте, що є питання, на які відповіді немає, все. Або вони є некоректні, тому я промовчу. Я вважаю, що ми маємо організуватись таким чином, щоб не страждали пацієнти і не тільки ВІЛ-інфіковані. Це в ваших силах так організуватись? Яким чином? Ви знаєте, що з доставкою ліків ми зуміли організуватись, спільно з цією організацією. Ми через почтові відділення відправляли пацієнтам ліки. Карантин, нікому їздити не можна, ліки відправляти не можна було. До нас приїжджав Ліфар, був заступник міністра, і в адміністрації було зібрання, на якому йому задав я запитання. Ви знаєте, що він казався відповідальною людиною, прийшов місяць і дозволено, бо ліка відправляти почтою заборонено. Вони дозволили через Укрпочту, тільки через Укрпочту. І ці посилки з ліками відправляли. 26 гривень пацієнту стоїло отримати дома ліки. Ну, дорога в Хмельницький назад коштує сотні, не вважаючи все інше. Ну, на жаль, не все зводиться тільки до ліків, ще й до обстеження. То тут робота сімейного лікаря, і наступний крок має бути Міністерство охорони здоров'я. Весь світ відправляє зразки крові через почту в лабораторії. І ми маємо це добитись. Ми маємо почтові відділення мати відповідні контейнери і так далі, і це робити. Це буде дорожче, там трошечки, чим 26 гривень, можливо, але транспортування автобусом буде, в общем-то, ще дорожче. І приїзд пацієнта. Ну, це наступний етап. Щодо можливості збереження кабінетів довіри, якщо НСЗУ буде оплачувати послугу в такій сумі, це неможливо. Це неможливо. Чи хватить пацієнту на повноцінний диспансерний нагляд цих коштів? Не задостатньо, недостатньо. Ну, 4300 перебування в стаціонарі коштує, виліковування випадку. Перебування день 500 гривень без ліків. Це харчування, догляд, робота персоналу. В нас невідповідні ціни до витрат. КТ, МРТ це коштує від 2000. Потрібно зробити 2-3 рази. 4200, 4300 і 5000, і навіть 10 – це не та сума, якої достатньо. На жаль, от так. Ви кудись цією інформацією можете достукатись? Можливо? Ну, приїжджали до нас представники НЦЗУ. Ви знаєте, що були такі зібрання, де робили спробу нас почути в Києві на всі пропозиції, що це неправильно, це недостатньо, відповідали наступним чином. Все сказане вами занотовано. Прекрасно, взагалі, анекдотичний варіант. Я вважаю, скажу вам більше, так сталося, що я випускник Ленінградської медичної школи того часу, мої випускники, однокурсники, ну, працюють зі мною випускники, працюють в багатьох країнах світу, я часто спілкуюсь. Принцип гроші за пацієнтом невірний. Пацієнт має мати медичну страхову карту банківську, де в нього є рахунок. Щось він доплатить, щось в нього залишиться і так далі. Це більш правильно. Він має сам вибрати клініку, а не його направити сімейний лікар і так далі. І от так. Що робити з соціальними хворобами? В всьому світі це проблема держави, місцевої влади і благодійників. Пане Олександре, вже лічені хвилиночки до завершення, тому дуже ви на початку сказали, що вам вдалося зберегти безкоштовні тести на ВІЛ. Так, розкажіть, от знаємо так, що вагітні, коли стають на облік, обов'язково тестують. Кого ще тестують обов'язково і куди людям можна звертатися, коли хочуть зробити тест? Ну, відповідно до тих рішень, які були прийняті, шановні подоляни, все це збережено. Влада в поточному році, бо це керівництво обласної ради і адміністрації, на засіданнях було прийнято рішення профінансувати тестування на ВІЛ безкоштовно. Це мають робити всі лікувальні заклади області, незалежно від підпорядкування. Це не тільки комунальні заклади, це військовий шпиталь, це шпиталь МВД, це заклади пенітенціарної системи. Зобов'язані брати кров на ВІЛ, привозити в центр СНІДу і отримати безкоштовний результат. Тому що це профінансовано.
Дане профінансовано транспортування крові, наприклад, з Нікішина в Хмельницький. Але ж ніхто одну кров не везе. Тому це затрати будуть мінімальні. Коли то людина може просто навіть до сімейного лікаря звернутися сімейних, і сказати, да. Ну, на жаль, сімейні лікарі обстежують дуже мало пацієнтів на ВІЛ, і тому ситуація така критична, що ми виявляємо в четвертій клінічній стадії. І вичерпали ми вже цей час. Я вам дякую, пане Олександре. А я бажаю подолянам бути здоровими, благорозумними і жити до 100 років. І вам бажаємо того ж. Дякуємо вам. Із Олександром Касендруком ми спілкувалися сьогодні щодо ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД, і перспективи їхнього лікування і життя з огляду на те, що недофінансування. Почули, що можете позначитись на якості їхнього життя, не знаємо, як на тривалості. Дякую всім, бережіть себе, будьте здоровими і гарного вечора. Нехай щастить.